Село Меликіне – раніше справжній курортний центр, а останні 4 роки майже вільна від туристів територія. Рита продає фрукти у центрі, колись тут була жвава торгівля. Каже, відпочивальників з інших регіонів України лякає близькість до зони бойових дій. А багатьох маріупольців – відсутність нормальної дороги. Принаймні громадський транспорт сюди вже не їздить. Кто добирается своим транспортом в основном? А те, которые раньше приезжали маршрутками, автобусы привозили, естественно, теперь не могут. А из-за этих у нас нет. У нас половина пансионатов пустые. Пан Володимир теж скаржиться на відсутність курортників. Чоловік здає кімнати, бере лише 60 гривень за добу. Та людей обмаль. Потому что неудобно людям добираться с автобуса сюда. Вот и это самое. А что той дороги, кусочек это самое. И не могут никак сделать. Ще одна місцева жителька Галина через брак відпочивальників не переймається. Жінку обурює інше. Аби дістатися до зупинки автобуса та доїхати до Маріуполя, треба підійматися вгору майже 3 кілометри. Без дороги, скаржиться пані Галина, звичні справи перетворюються на смугу перешкод. Скорую вызвать – это проблема, особенно зимой. Хлеб привезти – это тоже будет проблема зимой. Детей привезти – опять-таки, это тоже проблема. Люди едут мимо, машины не опускаются. Это понятно. Это понятно. У нас вся жизнь завязана на дороге. Аварійну ділянку дороги час від часу підсипають шлаком та насип змивають дощі. Місцеві водії до маневрів на цьому відрізку вже призвичаїлися. Не лякає небезпека й тих, хто приїхав на Азовське узбережжя здалеку. Промежуток небольшой, удобств сильно больших он не доставляет. Опасный участок дороги. Нас это не смутило, мы долго ждали отдыха, поэтому кусок дороги этот нас не расстроил. У Мангушській райдержадміністрації кажуть, незабаром цю дорогу закриють і для легковиків, натомість побудують нову. Буде об'їзна ділянка дороги будуватися длиною 3 кілометри 80 метрів в об'їзд. По новішим технологіям, всі ДБН, все це, ми бачили цей проєкт. Дуже гарно, я вам кажу, що буде дуже гарно. Дорогу прокладуть по Буряковій балці, автобуси заїжджатимуть і на другий спуск Меликіного. 4 роки тому проєкт коштував 80 мільйонів гривень. Зараз точну суму чиновники назвати не можуть, а меликінці сподіваються, що їм таки не доведеться діставатися до міста або додому морем. Эту дорогу таки надо все-таки делать. Я думаю, если сползет, будет беда, проезда не будет. Будем проходить только вплавь. Валерія Семічихіна, Максим Грабовський, Артем Карабецький, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».